невелику екскурсію по виставці «Читаючи уламки». Спочатку дуже коротка передмова. «Читаючи уламки» – це друга виставка програми «Жести ставлення», яку розробляє відділ сучасного мистецтва у Кмитівському художньому музеї. Паралельно діє резиденція за підтримки Українського культурного фонду і ще одна програма, про яку, знаю, може коротко скажу наприкінці. Ну, що, я спочатку думав, коли починатиму екскурсію, сказати, оскільки зараз на музеї чиниться політичний тиск, то прошу проявити повагу до творів мистецтва і спочатку послухати екскурсію, а потім переходити до ідеологічних баталій. Але якщо представників Житомирського, як би, не знаю, делікатніше назвати... вандально небайдужо патріотично, ну, може, антипрогресистського, там, антимодерного чиновництва ще немає, вони обіцяли бути. Тоді просто кажу, починаємо екскурсію і потім репліки, запитання, поговорити формально, неформально, будь-як. Я пропоную почати екскурсію тут. Виставка «Читаючи уламки» почалася з елементарного спостереження. В сучасному мистецтві образів руїн стає не менше, ніж в європейському живописі та графіці доби романтизму. Ну, ті, хто там більш-менш знайомий з історією європейського мистецтва, ті знають, що, наприклад, в часи Ренесансу образ руїн насправді не був популярним. Так само у маніризмі, так само у бароко. Але спочатку класицизм, особливо Клод Лорен, але найбільше романтизм, став постійно звертатись до руїн. І виникло це, де романтики руїн, меланхолії руїн, співвіднесення себе з руїнами, тобто розуміння себе через, власне, співвіднесення з руїнами колишньої величі. І якийсь момент, наприклад, паркове будівництво у 18 столітті ішло до того, що, власне, парк повинен був мати грот та руїни. Руїни могли бути античними або готичними, але оскільки руїн, звичайно, на будь-який маєток не вистачало, там маєток, при якому власник створював собі парк, з'явились архітектори, які спеціалізувалися на будівництві руїн. Це дуже цікаве заняття. Будівництво руїн. Це одне спостереження. У сучасному мистецтві образів руїн знов стало дуже багато. А інше – це ті слова, які тим чином оформлюють ці образи. Наприклад, тема теоретичної програми журналу «12 документи» чи є модерність нашою античністю. І, власне, після цього дуже багато великих періодичних виставок у світі, в тому числі навіть останні документи, яка постійно зверталась до альтернативних модерностей, особливо їх уламків, їх залишків, їх руїн, зверталася до цього духу меланхолії за втраченою епохою великих наративів, великих проєктів, того, що зараз можуть називати утопіями, підкреслюючи, що це було щось нездійсненне. Але водночас ці великі проекти, вони зазвичай були оплачені просто розтратою матеріалу людських життів і абсолютно цинічним ставленням до цього матеріалу. А з іншого боку, ці проекти в тій чи іншій формі спирались на просвітницьку та гуманістичну традицію. І вони або адресували до неї напряму. І, звичайно, якщо ти
присилаєш до просвітницької та гуманістичної традиції, але створюєш ГУЛАГ, тоді, відповідно, мова опису якось відокремлюється від прагматики дій. І це, наприклад, ситуація радянського проєкту. Ось ця мовна природа радянського комунізму, про яку писав Борис Гройс, та ситуація, яку він описував через абсолютно ідеологічний, ідеологізований характер радянського суспільства. Ідеологія виявляє себе через мову, але практики врядування здійснюються через постійне насильство. Тобто Радянський Союз – це такий Аль Капоне. Добре слово та пістолет – це дієвіше, ніж просто добре слово. І тут мовна стихія модерності дуже часто стає автономною. Тобто ідеологія говорить, а, наприклад, секретна поліція робить свою справу. Чи проекти правої узагальнено-фашистської модерності, які навпаки йшли через відмову від ідеалів просвітництва, які теж будували себе на базі просвітництва, але це було таке будування через відштовхування. І там з'являлися якісь гібридні форми гуманізму. Там, наприклад, гуманізм для своїх, для людей, які належать до певного етносу, чи мають певні там навіть анатомічні властивості, і повна відмова від гуманістичного проєкту для інших. Але так чи інакше, модерності, я говорю множині про різні модерності, вони будували себе на фундаменті просвітництва. Це було продовження тих великих європейських, якби секулярних, гуманістичних, прогресистських наративів. І зараз більш звична позиція вважати, що епоха модерності насправді закінчена. Але навіть про це говорять по-різному. Тобто є власне, аналіз такого винайдення модерності, власне, штучності модерності в дусі Бруно Латура, є просто опис якби, логіки деградації модерності та переходу у постмодерний стан у Фредеріка Джеймісона, у Пері Андерсона, а є й позиція на кшталт Юргена Габермаса. Тобто модерність як незавершений проєкт. Тобто те, що ми все одно живемо в модерні. Так ось, є, з одного боку, розмова про руїни модерності, руїни великих проєктів, і ми такі бідні діточки, які зростають на руїнах. Тобто, ті, у кого було дитинство в 90-х, вони добре розуміють, про що йдеться. Тобто, таке середовище – це там залізти в якусь заброшку. Тобто, ми просто живемо в такому світі, який розвалюється у нас на очах. І з кінцем це постійне руйнування стає ну, таким звичним тулом і ну, якби фактурою дійсності, в якій ми живемо. З іншого боку, у 90-х, ще більше 2000-х, а ще більш зараз, ми бачимо, коли руїни прикривають якимись пістрявими банерами, коли світ, в принципі, стає таким динамічним, яскравим, конкурентно активним, ринковим, таким удавано оптимістичним, але все зроблено з такого дуже нетривкого, такого тонкого, неякісного матеріалу. Просто ткнеш пальцем у це яскраве сьогодення, і опаньки, руїни модерності знову перед тобою. Виставка «Читаючи уламки» це виставка про те, як живучи на руїнах, читати їх як текст. Тобто ми не просто стали такими новими варварами. Тобто ми живемо на руїнах, а якщо їх видовище нам надто прикре, ми робимо на них якийсь пестренький мурал. Так, або закриваємо рекламним банером, або це все змащуємо якоюсь оптимістично-патріотичною риторикою, але все одно, ми живемо на руїнах і наше життя є виживання. Але ні, тут може з'явитись інша позиція, ну, яка, мені здається, дуже потенційною. Ми можемо почати читати руїни як текст. Тобто історія, яка дана нам у вигляді уламків,
Ну, власне, тут гріх не згадати класичний беньямінівський образ Янгола історії, якого несе у потоці вітра лицем назад, і він бачить у минулому лише примноження руїн. І ось уявіть, що ми в такому становищі, нас несе цим вітром, але замість голого факту примноження руїн, ми несподівано починаємо бачити текст, який взагалі-то можна читати. Тобто, якщо ми все одно в потоці цього історичного вітру, то ми можемо спокійно зосередитись і читати повідомлення цих руїн, які історія кидає до наших ніг. І таким чином вибудовувати якусь нову історичну суб'єктність. Бо щодо переходу з модерну у постмодерн, одна з головних ідей цього переходу називалася «Кінець історії». Ну і не лише Френсіс Фукуяма, який найбільш популярно і найбільш вульгарно це описав, а потім визнав свою помилку, говорив про кінець історії. Насправді у різних формах, власне, мислителі, мислительки постмодерну, вони говорили про те, що історію закінчено, поступ закінчено, оцю логіку лінійного розвитку завершено. Все, дійшли. Кінцева станція. Виходьте. Але ні, потім з'являються нові фундаменталізми, з'являється оцей світ Трампа і Путіна, з'являються нові війни, які нібито намагаються вирішити якісь невирішені питання ХХ століття. Тобто багато сьогоднішніх воєн, включно україно-російською війною на Сході, це війни, які свій ідеологічний шар власне, розробляють як вирішення питань, невирішених у ХХ столітті. Тобто у нас чомусь досі модерні війни, хоча ведуться вони постмодерним, гібридним чином. Ось в цьому випадку є дуже багато людей, яким історія ніби впала на голову, які не хотіли повертатися в історію, але їх туди ніби затягло силою. І вони є ті, хто через читання уламків вибудовують нову суб'єктність. Тобто, коли ми говоримо про те, що можна не лише жити на руїнах, але читати руїни як текст, якось кінцевої мети ми думаємо про суб'єктність, укорінену в історії. Історії, сприйнятої не ідеологічним, не міфологічним, але критичним способом. І цю виставку я побудував як, знаєте, виставку, на початку якої її кінець. Тобто це завершення виставки насправді, і саме тому з нього треба почати. Це початок завершення. Я починаю з роботи Євгенії Білорусівської. Власне, це фотографія клумби з чорнобривцями, посадженої над шахтою, шахтарями. Шахтою у зоні військових дій на Донбасі. Тобто ця територія, ця шахта знаходилася під обстрілами, але люди продовжували там працювати і ще й посадили чорнобривці. Це місто Димитрів, тепер Мирноград. Для мене було дуже важливо включити до цієї виставки саме роботу Євгенії, зокрема і через зв'язок через особистий досвід. Тобто Євгенія Білорусець – це художниця і літераторка, яка дуже багато працює на Донбасі, на сході України, яка почала туди їздити вже в 2014 році. Ну і, власне, я вперше туди поїхав на початку осені 2014-го, після того, як власне, Євгенія запропонувала приєднатися. Точніше, вона вже знаходилась там. І я якось ввечері отримав від неї смс, який я зберігаю. Я його зараз зацитую, я на пам'ять. «Слышу звуки обстріла, ощущать все на собственной шкурі, дорогое удовольствие». Ну, і після цього, ну, власне, я приїхав, ми здійснили подорож через Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а потім Дебальцеве, Углегорськ, які вже давно знаходяться по той бік лінії розділення.
І також ми відвідували шахти, які знаходились просто у зоні нещодавнього обстрілу, але на яких не припинялася робота. Бо якщо вона припиниться, шахту затопить, і всі ці люди, які абсолютно не мають альтернатив, не мають інших способів виживати надалі, опиняються без роботи і все. Тобто люди йдуть під обстрілами копати це, можливо, не потрібне вони. І при цьому окей. Це виживання. Це те, що філософ Джорджо Агамбен назвав голим життям. Тобто життям без якоїсь культурної, політичної надбудови. Це вже таке тіло, яке бореться за життя. Але ні. Воно ще й чорнобривці саджає. І правда, це одразу щось радикально змінює. Тобто з'являється суб'єкт. Замість того, хто виживає, з'являється той, хто живе. Ось коли ти в стані просто істоти, яка дрижить під обстрілами, але при цьому мусить спускатися в шахту, щоб не лишити себе, своїх дітей, залежних від тебе людей, без ресурсів для подальшого існування. Але якщо ти, окрім цього, ще й саджаєш цей комунальний бридкий чорнобривець, то нічого більш прекрасного в світі за цей чорнобривець вже немає. І таким чином на місці виживання з'являється життя. І тут поруч дві роботи художника Андрія Сагайдаковського. Сагайдаковський – це художник старшого покоління, що почав як андеграундний підпільний художник у 80-х роках, і який постійно працює з найвіднішими матеріалами. Ну, я процитую куратора Єжи Онуха, який колись досить цікаво працював і добре розумів Андрія Сагайдаковського. Власне, що Сагайдаковський в своїх роботах з великим напруженням створює модель неякісності, яка при цьому є якіснішою за оточуючу дійсність. Це роботи на якихось старих килимках, промащених клеєм, по яких він потім пише великим пензлем, власне, не намагаючись зробити, знаєте, декоративно красиво. Ну, ось якщо є живописні практики, ви зрозумієте, тут нема того, що називається збитись на прийомі, проїхати на прийомі. Тут немає цієї завченої красивості, взагалі ні крапельки. Але ну, ось якщо є живописці, ви просто бачите, це дуже складний, тонкий, абсолютно віртуозний живопис, який при цьому настільки брутально, бідно, агресивно виглядає. Ну, він зовсім не намагається сподобатись ні скільки. Частиною робіт Андрія Сагайдаковського завжди є текст. І, власне, у цих текстах він використовує два типи шрифтів. Або ящичний трафарет, або, власне, писання від руки українською, або іноді німецькою, італійською мовами. І, власне, як описує сам автор вибір шрифтів. Якщо це якесь остаточне твердження, після якого вже нікуди, то використовується шрифт для ящика. А якщо бабушка надвоє сказала, то тоді писання від руки. То це одна з багатьох робіт, де присутнє таке спортивне тіло, що було надзвичайно важливим для, власне, радянської образотворчості. Так, це сильне тіло, яке йде вперед, яке не знає болю та дискомфорту. Власне, таке пружне, гарне, спортивне. Але у Сагайдаковського воно перетворюється на якийсь такий напівтілесний обрубок, на щось на кшталт ляльок, яке описувалось німецьким словом «фігурен». А це слово використовувалось, власне, працівниками нацистських концтаборів знищення, щоб не говорити «трупи». Тобто, коли йшлося про тіла вбитих людей, вони у звітності писали лише «фігурен»,
якби, фігури, ляльки. І, власне, персонажі Сагайдаковського дуже часто це саме фігура, лялька, вона позбавлена цього людського чуттєвого виміру, але вона, скоріш, є плоті від плоті цього матеріалу, цієї мішковини, цього килимка, цієї фарби, яка змішана, затерта майже до рівня бруду. Щодо Сагайдаковського, в кураторському тексті я спробую використати слова теоретика Кеті Чукров, які вона вжила власне, скоріш до авторів московського концептуалізму, але в ширшому сенсі до всього радянського підпільного неофіційного мистецтва концептуального типу. Вона в цьому тексті, власне, радянська матеріальність та соціалістична етика московського концептуалізму. Писала про те, що радянський предмет, якби об'єкт споживання, він, на відміну від предмету, об'єкту, товару капіталістичного, він був якби не лібідінальним. Він був відрізаний від бажання. Тобто споживання було відрізане від бажання. Ти йшов в якийсь прадмах, якийсь сільпо, універмаг, ну і просто бачив цей набір найбільш базових, найбідніших товарів, які, власне, нічого в тобі не збуджували. Тобто ніякого цього споживацького еротизму радянські товари в собі не несли. Тому, звичайно, якась фарца і, власне, товари західні чи псевдозахідні, але недосяжні, вони дуже швидко перемогли, тому що вони увімкнули цей лібідінальний елемент, елемент бажання. Так ось, Сагайдаковський створює предмети, які не бажаєш. Він перше пише, відтворює, використовує в якості натури предмети, які ти не бажаєш. І він створює роботи, в яких нема ні краплі цього чогось волі. Вони взагалі не хочуть, щоб ти їх хотів. І таким чином вони стають певним естетичним відповідником до радянського споживацького предмету. Сам Сагайдаковський, як людина, яка дуже небагатослівна, але каже, він дуже влучно коментує, каже дуже просто. Цей кондовий совєтський менталітет, він досі з нами і навколо. І так само каже про фактури, про матеріальність сучасного життя. Тобто ти можеш дивитись на яскравий банер, але потім ти просто переводиш очі на стан там, асфальту на дорозі, і ти розумієш, що ні, ми не живемо в якомусь глянцевому світі товарного фетишизму. Цим товарним фетишизмом тут тоненьким слоєм намазано по тих таких руїнах модерності. Робота Сагайдаковського «На краю світу». Тепер я спробую відповісти собі, але зараз скажу, що коли ми працювали над виставкою з Євгенією Моля та Леонідом Проценко, то ми ще поекспериментували з постійною експозицією. Тобто у фондах ми знайшли роботи, які з радянського часу звідти не діставалися взагалі. І, на мій погляд, серед цих робіт є якісь абсолютні перлини, як цей «Біля ліфту» Тамари Зебрової, власне, художниці, про яку невідомо майже нічого, крім того, що вона оформила 80 кілька дитячих книжок. Або робота художника Володимира Владикіна з індійськими грузчиками, напевно, якась творча командіровка. Ну, а роботи Євсія Моєсєєнка, якого співробітниці музею на рівні імені якби українізували, тобто він тепер офсій, це, власне, база колекції музею з тих часів, коли її збирав, власне, Йосип Буханчук. Тому що Буханчук, засновник музею, був головою кафедри цивільної оборони Ленінградського художнього інституту, а, власне, два художники Моєсєєнка та Мильніков були тими обличчями, якби, відвиги, оттіпелі
у ленінградському мистецтві. Тобто перехід від такого кондового сталінського соцреалізму до більш вільного стилю, він виглядав саме так. Тобто Мойсеєнка – це було просто обличчя відвиги саме у ленінградському живописі. Коли, наприклад, у московському живописі це були художники так званого суворого стилю, такі, наприклад, як Петро Осовський. В цьому залі у відділі графіки ми розмістили фотографії Євгена Нікіфорова. Нікіфоров – це художник, фотограф, який є, власне, веде хроніку радянського монументального мистецтва. Того, що знищується, того, що десь забуте, того, що ледь виживає, того, що гине саме по собі. Тобто, якщо говорити про такий дуже буквальний образ меланхолії руїн і руїн модерності саме в Україні, то, власне, це те, що робить Євген Нікіфоров. Його, насправді, можна ототожнювати ну, цими романтичними художниками, які теж замальовують руїни і через примноження образів руїн створюють якийсь свій наповнений чи то тугою за втраченим, чи то просто духом марноти світ. Тобто те, що робив, наприклад, французький художник Ібер Робер, якого назвали, здається, Робер з руїн, в живописі пізнього класицизму. Тобто він просто змальовував руїни, а також він на замовлення міг виконати щось дуже ризиковане. Деякі з аристократів замовляли йому образи існуючих сучасних будівель, ну, наприклад, палацу свого недруга, вже у вигляді руїн. Тобто в нього є надзвичайно відома робота «Лувр як руїни». Майже аналогічно пізніше робили Хомер і Меламід, але вони, власне, світові художні музеї. Зображали в вигляді руїни у якійсь постапокаліптичній пустелі. У Нікіфорова ця пустеля – це, власне, сучасна Україна, в якій постійно з'являються ці скульптури з відбитими головами, ці мозаїки, частково закриті якимсь утеплювачем. Власне, монументальні твори на якихось складах. І більш нічого, при тому, що ми розуміємо, що це не якийсь інсценований постапокаліптичний світ. Це абсолютно сьогоднішній день, наша сучасність. І головне, в цих роботах немає жодного елементу оцінювання. Тобто дивишся на них? А може так і треба? Чи дивишся? Боже, яке варварство, яке невігластво. Тобто, якщо житомирські свободівці, як обіцяли, все ж таки під'їдуть, то вони, напевно, зрадіють, що ось хати червоноармійці, голова відбита, все добре, але треба ж взагалі зняти. З іншого боку, можливо, обуряться, тому що в цьому відчувається якась ніби туга за втрачене. Але якою мотивацією автора? Насправді, у випадку такого документалізму автор відкриває себе для ваших проєкцій. Тобто, можливо, це описати відомим, надзвичайно, просто симптоматичним для цієї проблематики, про яку ми говоримо, віршом Віктора Гюго. Я стою, перепрошую російською, я не знаю, що існує український переклад, не знайшов, але російською це звучить так. «Когда глядишь на Рим в неистовой гордыне, грозивший некогда земле и небесам, и видишь то, чем стал театр, цирк или храм, дивись, каким он был, дошедший тенью к нам, когда прославленным в искусстве мастерам обломки пыльные примером служат ныне». Ну, власне, ось
пострадянська Україна у Євгенія Ніфорова, це щось, що можна описати саме так. А з іншого боку, ну, чи є ці руїни за своєю величчю чимось тотожним давньоримським руїнам? Тобто, чи є модерність нашої античності? Не факт. Але тутешні постмодерні проекти, вони настільки часто виглядають, як оці пістряві мурали, як рекламна плівка, якою закриті, власне, ці кам'яні, гранитні, мармурові руїни тоталітарного великого проєкту. Що здається, що багато хто з тих, хто створює український сьогоднішній день, вони насправді не вірять, що це серйозно. Вони виглядають трохи як люди, яким треба швидко багато вкрасти, і при цьому, ну, вони сидять на чемоданах. І, тобто, свої палаци, вони будують їх великими, але з гіпсокартону. Ну і тут, коли я кажу «вони», тут питання, чим, власне, займається тут мистецтво? Чи українське сучасне мистецтво, українське пострадянське мистецтво є чимось, власне, подібним оцим євроремонтом на руїнах? Чи воно все ж таки про те, щоб відновити історичну тяглість? Тобто відчути себе в історії. Позиціонувати себе на боці історії. Але, повторюю, позиціонувати, можливо, дуже по-різному. Програма «Жести ставлення», в рамці якої ця виставка, вона про те, що ми не можемо до радянського звертатись як до ще однієї епохи серед багатьох. Ми політично визначаємось через наше ставлення до радянського. Тобто різні форми заперечення. Тут, насправді, велике віяло можливостей, навіть в сфері чистого заперечення. Різні форми критичної афірмації, некритичної афірмації, яка призводить до реваншизму. Тобто можливості безліч. Але, повторюю, радянські руїни, вони не можуть бути таким об'єктом меланхолійного розвитку. Вони вимагають самовизначення. І тому, можливо, оптика Нікіфорова, в якій ми бачимо якесь Минуле. Це насправді погляд з майбутнього. Це погляд з тих часів, коли ми можемо зможемо на все це дивитись спокійно. Але питання, чи буде на що дивитись. Я пропоную на другий поверх піднятися. Ось там на стіні. Така маленька рамочка, закрита тканиною. Це робота художниці Анни Щербіни з серії «Деякі краєвиди Лівобережної України». Власне, рамочка виглядає як такий цілковито музейний об'єкт. Може, хтось знає, чи може хтось не знає. Таким чином, зазвичай, в традиційних музеях показують графіку, щоб захистити її від сонця, щоб захистити від сонця папір. Під ним досить тривіальний краєвид, тривіально намальований. Я кажу це абсолютно не ображаючи майстерність художниці, бо саме такою була ціль – зробити його якби максимально ніяким. При тому, що це краєвид, який, ну, в принципі, якби він був трохи віртуозніше, він би міг знайти місце в колекції Київського музею у 70-х років. І, напевно, він буде зараз саме в такій рамці і саме під такою тканиною, яку, власне, сьогодні вирізали співробітниці музею. Тобто художниця мала такі фрагменти старої футболки, але це була пропозиція від співробітниці музею зробити нову цю маленьку завісу, яку художниця прийняла. Тобто, маємо якийсь об'єкт, що виглядає просто вкрай тривіально. Найлегше це пройти повз і не помітити, побачити його щось абсолютно незначне. Але це краєвид руїн аеродрому біля Краматорську, власне, розбитого
відповідно ракетами, якщо знаєте Краматорський обстріл, там де Росія використала вже нову зброю, і тому цей обстріл був дуже несподіваним. Але в цій серії Анна Щербіна малює, як руїни, які з'явились внаслідок військових дій на Сході, і так само руїни, які з'явились внаслідок, ну, наприклад, переходу від планової економіки до ринкової у 90-х. Це, знову процитую Євгенію Білорусець, коли ми перший раз приїхали на Схід, вона сказала, це було абсолютно точно, за вікном машини йшли руїни, руїни, руїни. Але ж тут, в принципі, важко розрізнити, що від градів, а що просто так. Тому що були 90-ті, був перехід від радянської індустрії до нинішнього невизначеного стану. І, тобто, всі вже звикли, що краєвид Донбасу – це завжди краєвид з руїнами. І роботи Анни Щербіни – це завжди горизонт, власне, відсутність рельєфу і щось таке розбите стоїть десь до вишині. І лише читаючи назву ми розуміємо, чи це нещодавно в результаті обстрілів, чи це тому, що якийсь місцевий депутат приватизував, а потім власне, розпилив, чи доводиться до руйнування. Чи це підприємство було закрите як нерентабельне ще там 15-20 років тому. Далі ми пройдемо знов через фрагмент зміненої експозиції. Але тут я хочу зупинитись біля роботи. Ну, ті з вас, хто вже їздив в Кмиті, цю роботу знають. Це, щоб нас базово кричає колекції. «Весела передача» художниці Раїси Зенькової, 51-й рік. Тобто такий просто рафінований сталінський соцреалізм, абсолютно концентрований, в якому ми бачимо групу жінок різного віку з досить такими штучними посмішками, з календарем, портретом Сталіна, радіоточкою, з якої лине щось, що їх дуже веселить. І таким радянсько-міщанським інтер'єром, дуже деталізованим, з купою предметів, які відтворюють побут того часу. Але коли ми дивимось на чайник на першому плані, то у відображенні ми бачимо художницю перед мольбертом. До того ж, у майстерні з надзвичайно високою стелею. Тобто в такій професійній майстерні від спілки художників. І відповідно, все це сталінське щастя виявляється такою інсценізацією у декораціях. Тобто ця робота, вона насправді дуже відверта щодо оцього шару ідеологічної мови, який є фікцією, брехнею, приховуванням. Ну, власне, як писав Ілля Кабаков про подвійний мовний шар радянської комуналки, що завжди є радіоточка, з якої линуть якісь пісні, патріотичні промови, з якої йде такий пафос, якби вірності ідеї комунізму, вірності партії, боротьби, будівництва. А з іншого, на іншому рівні йде мова власне мешканців цієї комунальної квартири, а це мова, типа йоб твою мать, хто відроні виніс. І постійно співіснування оцих двох мовних шарів. Чому я говорю саме про цю роботу? Тому що таку структуру існування зруйнувати насправді дуже легко. Тобто для того, щоб її утримувати, потрібна ця інтенсивність якби мовної роботи, ідеологічної обробки і інтенсивність насильства. Зруйнувати це насправді дуже легко, але чому досі радянські руїни виглядають чимось більш тривким, ніж пострадянські новобудови? Оскільки, окрім цього, власне, мовно-ідеологічного шару та шару насильницького утримування суспільства у купі, був ще шар модернізаційних проєктів, які йшли від ранньорадянського періоду, від досталінського періоду.
власне, того радянського неомодернізму, який навіть у блідому, пом'якшеному, знейтралізованому вигляді, але є все ж таки продовженням ідей авангарду 20-х років. Ось цю стіну ми поміняли вчора. Тут до того висіли роботи. От був краєвид з червоною калиною. Не краєвид, це не тепло з червоною калиною. Тут був натюрморт з якимись раками. Тут була картина з якоюсь весняною повінню. І власне, співробітниці музею, ведучі екскурсії, вони ось пропонували відвідувачам пошукати, де на цій картині мальовано маленьку жабку. Ось, ну, тут були такі весняні краєвиди, осінні краєвиди. Тобто, з одного боку, так, радянське мистецтво, причому не якесь неофіційне, підфійне, ні, абсолютно співшанське, фольдівське, замовлене, оплачене державою. А з іншого, ніякої ідеології, навіть найменших слідів. Просто краса рідної землі, соковиті кольори, насичена фактура, все, чому нас вчили Київські академії мистецтв. І ми дістали з фондів роботи абсолютно іншого типу, де є дух оцієї радянської модерності, власне, прогресизму, і де є певна суб'єктність, яка шукає собі місця, можливо, на периферійних ділянках радянського проєкту, можливо, в якихось зонах, де, знаєте, цей ідеологічний прожектор не прострілює реальність. Наприклад, прямо у підніжжя, на якому встановлений цей ідеологічний прожектор. Знаєте, дуже легко ховатись, власне, біля ніг гігантів. Власне, вони тебе не зачеплять, тому що вони дивляться з іншої точки. Власне, ну і це такі роботи, як гандболістки чудової азербайджанської художниці Маргарити Керімової-Соколової. Ну і просто ми бачимо цю, насправді, глибоко феміністичну оптику. Тобто тут художниця, вона просто якось споріднена за характером, зі своїми персонажками. Ось, власне, їх якась манера триматись і її манера живопису, вони знаходяться у абсолютній динамічній взаємодії. Ну, власне, картина з якоюсь романтикою радянської півночі, в якій ми лише зараз бачимо відвертий колоніальний зміст. Тобто це просто якийсь радянський Ревірд Кіплінг чи Джозеф Конрад. Тобто тут білий господин просто вихваляється, як він вміє входити у довіру, власне, як його аборигени гарно і позитивно сприймають і тому погоджуються зі своїм місцем якби на периферії його імперії. Бо картина про Дзагін Марини Пашковської. Тут знов мені чомусь не вистачає якогось житомирського свободівця, який тут бігав, блядь, знімав. О, про загони прославляє. Це дуже цікава картина. Тут ми бачимо, власне, більшовицький протзагін у Центральній Азії, але підпис – це серія «Боротьба з басмачеством». І тут нам варто згадати, чим, власне, був басмачеський рух. Він був продовженням, власне, ісламського просвітництва, тобто руху джадідів. Але в той самий час комуністичний рух у Центральній Азії був теж продовженням руху джадідів. Тобто тут йдеться про відхід від якогось архаїчного традиціоналістського укладу цього життя у степу, де час зупинився, де, власне, є традиція, і з покоління у покоління століттями живуть так само. Але тут починається модернізаційний рух. І з одного боку є, власне, рух басмачів, які, звичайно, радянська пропаганда подавала просто як якісь головорізів, але їх ідеологи були також освічені люди, це були ісламські законотворці, які, власне, думали про модерну ісламську державу, до речі, з виборчим правом для жінок.
у Центральній Азії. І, власне, такі інтелектуальні спадкоємці джадідів, які перейшли до марксистської теорії і які прагнули подолати соціальну нерівність. Ну і, звичайно, є українська оптика, для якої продзагін – це, власне, про початок подальшого терору голодом. Тобто те, що починалось продрозверсткою, закінчилось голодоморами. В Україні про це знаєте, згадують одразу. Тобто ця картина, вона ще більш турбуюча і двозначна саме в цьому контексті. Так, оскільки раніше на цій стіні висів, власне, такий густий реалістичний живопис, написаний, як один викладач в академії казав, репінським мазком. Власне, такий дуже натуралістичний, при цьому такий густий, соковитий. А роботи, які ми відібрали, вони більш площинні, з композиційними виразними декоративними ритмами. І, власне, в них знов той такий дух відлиги, оттепелі. Одним з гасел якої був, нагадаю, власне, возврат, повернення до ленінських норм. Тобто тут вже якісь 60-ті, а потім і 70-ті, які дотримувались того ж стилю, вони нібито намагаються відновити свій зв'язок з революційним духом, з 20-ми. Але це не вдається, тому що це вже радянська бюрократизована держава, держава, власне, компартійного контролю. І тому це більш схоже на що, що мистецтвознавець Володимир Левашов колись назвав дозволеним мистецтвом, розрішенне іскусство. Тобто ті пом'якшені, адаптовані, нейтралізовані форми західного модернізму, які можна було долучати у радянське мистецтво, ще в Україні з цим було ледь не найважче. Ось відоме це радянське інтелігентське прислів'я, коли в Москві ріжуть ногті, в Києві відрізають пальці. І тому цей площинний, декоративний, пом'якшено квазі-модерністський живопис легше було знайти або, власне, в центрі, або у Прибалтиці чи в Закавказьких республіках, але не в Києві. Втім, у українських художників був шлях якби втечі від цього соцреалістичного канону, який в Україні отримав більш довге життя. Це монументальне мистецтво, ну і, наприклад, в тій частині експозиції станкова робота українського художника-монументаліста Івана Валентина Задорожного, який є в яких своїх проявах, які, до речі, можна досі побачити на деяких житомирських будівлях у монументальних роботах, був таким українським Фернаном Леже з фольклорними мотивами. Але навпроти, і тут роботи сьогоднішні, роботи художника Юрія Піколя. Це декоративні елементи. Художник взяв на ОЛХ фотографії пальм, які розмістили ті, хто продають. Ті, хто продають, вони, звичайно, зняли цю пальму на вілу, як зміли. Тобто це не професійні фото, часто у темних приміщеннях, тому що приміщення з великою пальмою – це, звичайно, темне приміщення. Ну і для художника йшлося про те, що це місце пальми, яка розростається, займає все більше місця, і декоративність є в сучасному помешканні вкрай недоречною. Це щось схоже на місце живопису у сучасному мистецтві. Тобто ми ніби вже займаємося роботою думки, а хтось намагається ще схитріть і зробити красиво. І його багато хто подозрює, що робить він чекути. Але з іншого боку, людина, яка дійсно глибоко увійшла в мистецтво живопису, вона дуже часто не може дійсно цього наступу. Тобто живописець це такого справді правда живопис. І мені здається, Юра Піколь це саме такий художник. Ну ось ці пальми, вони з'являються тут як щось недоречне і щось, що до того ж з іншого часу. Тобто велика декоративна пальма
це взагалі елемент частіше радянської публічної будівлі, якоїсь школи, лікарні, інституту, але іноді і квартири. Елемент того, що називалося радянським міщанством. Тобто чогось протилежного оцій революційній аскезі, відмови від споживацьких насолод. Ну ось, окей, ми будемо жити в якійсь хрущовці, у маленькій квартирі, у блочному будинку, але в нас буде велика пальма. І нічого, що нам прийдеться якось під її листям якось проповзати через вітальню. Нічого, будемо з нею жити, але в нас є пальма. Тобто, знов таки, в карикатурній формі, але ми не виживаємо, а живемо. І зараз ці рештки радянського міщанства, вони розпродаються на комерційних онлайн-платформах, і їх зображення циркулюють, сучасні художники виловлюють їх і роблять на основі цих зображень постфотографічний живопис. Тобто пальма, вона нібито якимсь дивним чином, але знайшла собі місце в сучасності. Але як позначити це місце? Це місце акцентованого зайвого. Тобто відчуває себе зайвим, знає, що він зайвий, але все одно відчуває, що він має право бути. Має право бути виданим. І для розуміння оцього суб'єкта, мешканця руїн, дуже важливо згадуватися, він завжди насправді відчуває, що він якийсь страшний лузер, що він у цьому світі недоречний, що насправді якби успішні, конкурентоспособні, конкурентоспроможні, власне, сильні люди сучасності, вони постійно хочуть його кудись випхати за край світу, можна, щоб тебе тут не було. Але це цей слабкий, який постійно наполягає, що ні. Я є, я маю право бути. Тут показано роботу дуету Даніла Рибковського та Андрія Рачинського. Власне, захист праці на Дніпропетровщині. Це фільм, зроблений на основі знайдених у YouTube матеріалів, в основному відеоблогів, знятих індустріальними робітниками, працівниками підприємств Дніпропетровщини. Ну і, власне, людей, які працюють у надзвичайно токсичній індустрії, тих, чия праця абсолютно не захищена, але вони просто в певний час дістають смартфони, документують те, що відбувається навколо, і таким чином борються за свою видимість. Взагалі, індустріальна праця, яка була, скоріш, не видимою, але поставленою на фасад видимості. Фасадно видимою, позірною у Радянському Союзі, зараз перемістилась у зону невидимості, нерозрізнення. Тобто, радянське суспільство – це було суспільство індустріальної модернізації. І індустріальний робітник – це була героїчна фігура на фасаді суспільства. Водночас умови праці і життя робітників залишались ненадійним, негарантованим, часто бідним. Виробництво було так само незахищеним, надзвичайно травматичним. Але при цьому, власне, герой у будівельній касі, він завжди був на виду. Зараз, на щастя, ця тоталітарна епоха минула, тобто і фігура індустріального робітника з фасаду зникла,
але умови праці зазвичай залишились так само жахливими. І часто навіть ще гіршими. І тут робітники повертають собі видимість. Тобто мешканці руїн повертають, власне, право висловлюватись, показувати себе, показувати свої обставини. І просто наявність таких відеобоїв, вона насправді дуже пов'язана з перспективами нової профспілкової боротьби. Тому що, власне, всі зловживання, небезпеки, вони мають стати видимими. Всі ці відеоблоги – це є докази на, сподіваюсь, майбутніх процесах над власниками цих підприємств. Тобто, знов, мешканці руїн наголошують на своїй суб'єктності. Спрею, власне, назва польською. Роботу створено у публічному просторі Варшавського району Прага. І вона є, власне, муралом на Брадмауері будинку. До муралізму в історичному місці ми звикли, насамперед, на київському прикладі, ну і навіть то як, я належу до людей, яких власновітній київський муралізм травмує і які вважають його злочином проти міста. Але пістрявий мурал – це, звичайно, найкращий засіб приховати руйнування, незадовільний стан будівлі. Тобто на тріщини не дивіться. Дивіться, ось пташечка, або берегиня, або козак, або щось модне, молодіжне намальоване. Туди не смотри, сюди смотри. Тобто муралізм імені Гео Лероса, він про це. Власне, з'явився він одночасно з початком так званої декомунізації. І наскільки я розумію його логіку, вона є така, що спритний менеджерочок, власне, знайшов шлях до керівництва і сказав, а що ж ми лише руйнуємо? Чому виглядає, що ми лише руйнуємо? Давайте покажемо, що українці вміють і творити. Тобто знищення радянського монументального мистецтва, воно ніби збалансоване створенням величезної кількості муралів. Але тут не врахований один елемент. Для монументального оформлення радянських міст було характерно те, що один з тодішніх архітекторів назвав соціалістичною ансамблевістю. Тобто, за умови центрального планування, яке, як ми знаємо, в Радянському Союзі було бюрократизоване та ідеологізоване, залежне від монопольних рішень компартії, але в умовах центрального планування ми можемо створити ансамбль. Розміром з район міста, з місто, з регіон, з країну. Тобто, ну, як знов-таки писав Гройс, радянська реальність є певний Gesamtkunstwerk, тотальний твір мистецтва. Ну, Гройс описував таку сталіністську ситуацію. Для нього, власне, цим тотальним художником був Сталін, як суверен, якому суб'єктність делегував нібито увесь радянський народ. Надалі це, скоріше, була компартія, яка не настільки збиралася в єдине обличчя, в єдиний культ особи, але радше була диктатурою чиновників, які серед іншого були носіями досить консервативних смаків, але водночас делегували експертне рішення експерта за умови їх політичної лояльності. Тобто ансамбль соціалістичних регулювалися удрадами, які складалися, власне, з професіональних мистецтв. Але нинішній муралізм
це те, що до жодної ансамблевості немає жодного стосунку. Тобто, коли цей термін ансамблевість був вжитий, то йшлося, що, мовляв, у нас ансамблі, а ось у капіталістичному світі, там хто приватизує шматок землі, там що хоче, те й будує, як хоче, так, так оформлює. І, звичайно, в суспільствах західного світу це дещо не так. Тому що і історичні ландшафти знаходяться під захистом, і ось таке певне візуальне гігієна міста дотримується. Але це, так мовити, ще не це залишки старих соціал-демократій, які ще не проявили. Тобто неоліберальні логіки, тотальної приватизації і, власне, нейтралізації публічного інтересу, публічної сфери, вони ведуть до все більшого візуального хаосу. Основного реалізму в цьому випадку є найлегше і найдешевше. Привернути до себе увагу, тобто його можуть, наприклад, замовляти власники будівлі, які вони розміщують якийсь свій бізнес. Правда, буде дешево, це вам не мозаїка і не керамічна композиція, і не інкрустація з різних порід каменя. Це, сорі, найняли творчу молодь, дали кілька відер фарби, якийсь копійчаний гонорар в зуби і обіцянку швидкої слави. Все. Вони, власне, спекулянти на кшталт Гео Лераса, вони на цьому можуть дуже добре піднятися за умови масштабності всього процесу. Так ось, мурал, який створив Боротнюк, це, власне, рама, яка оформлює тріщину у опорність її будинку. Тобто, замість приховувати щось таке нехороше, ця робота, навпаки, створює для нього раму. Тобто, тут є ще ця зроблена спреєм темрява, яка насувається з боків, і таким чином ця тріщина стає майже світлом, що пробивається всередині композиції. Тут йдеться про цю новітню, неоліберальну, комерційно орієнтовану візуальність, як засіб приховування руйнування. І знов-таки поруч є робота Андрія Сагайдаковського, де бідний матеріал, матеріал напівзруйнований, він просто відтворений у матеріальності самого твору. Тобто Сагайдаковський, власне, займається міметичним мистецтвом, але не на рівні того, що він малює так, натуралістично, схоже, але ні, фактури його робіт схожі з фактурою тієї реальності, яку він відображує. Тобто це мімезис матеріалу, а не мімезис, власне, зображення, образотворення. Сагайдаковський «Велике вухо», а там, де ми проходили, ви, напевно, побачили Данаю. Ксенії Гнилицької з серії «Стратиграфія». Ну,
Як бачите, акварелі ми розмістили у залі акварели, тобто тут є певна згода з правилами музею. З одного боку, сучасне мистецтво ми показуємо інтервенціями в постійну експозицію, які ламають або підважують логіку цієї експозиції. А з іншого боку, нам важливо поважати певний спосіб життя чи форму життя, яку цей музей виробив, власне, до того, як сучасне мистецтво стало тут присутнім. Тобто, якщо є можливість зробити цю інтервенцію найбільш делікатним чином, ми намагаємося робити її саме так. Ксенія Гнилицька, вона, як Ібер Робер, малює руїни. Тобто, вона каталогізує руїни. Дуже різні руїни сучасної України. Тобто, це мальований каталог руїн. Причому, руїни дуже різних будівель. Як львівський і польський функціоналізм міжвоєнного періоду, так сталінський соцреалізм, сталінський великий стиль на ВДНХ у Києві, чи радянська неомодерністська архітектура 60-х-70-х, знов таки у Львові, знов функціоналізм, радянська індустріальна архітектура, така провінційно-міщанська архітектура кінця 19-го, початку 20-го століття. А тут руїни, власне, Вервольфу, ставки Гітлера під Вінницею з неонацистськими субкультурними графіті. І пізньорадянська руїна на вулиці Боровського поруч із Львівською площею. Власне, коли Гнилицька бере руїни будівель з різних періодів, вона демонструє оце віяло модерностей. Тобто, в принципі, багато з них належить до дуже різних проєктів розвитку. І деякі з цих проєктів зараз є такими засудженими, упослідженими. Тобто, радянський соцреалізм – це погано. А з іншого боку, ВДНХ вже після того, як Ксенія намалювала його, почав різко комерціалізуватися і відновлюватись. А ВДНХ все ж таки золотий, красивий, величний. Тому до нього ставлення дещо більш позитивне, ніж до, власне, сірого бетонного радянського неомодернізму. Власне, сірого совку, як люблять казати шанувальники муралів. Львівський польський функціоналізм сприймається значно позитивніше. Хоча його теж як занедбують, поплюжать, плюндрують. При тому, що, власне, польський міжвоєнний режим був досить нетерпимий для українців. І це ніби теж архітектура колоніальна, тому ворожа. Але, мовляв, цей колоніальний проєкт вже нейтралізований, тому можна вільно користатися, обшити частково пластиковою вагонкою, пофарбувати якимось персиковим кольором там у кругу функціоналістичну нішу, поставити матінку Божу, ну і вже жити з комфортом. Власне, а на руїнах Вервольфу знов де ці свободівці? Тому що вони знов підбігли, для національної символіки тут знайшлося місце лише поруч із свастикою. Ну, тому що, власне, графіті на руїнах Вервольфу містить як українську державну символіку, так і неонацистську, тому що дуже часто крайні праві субкультури вони одночасно є націоналістами в більш традиційному сенсі і, власне, неонацистами, ультраправими расистами, які апелюють, скоріш, до субкультури, аніж до якогось проєкту великого державного перетворення. І тому, дійсно, тризуби та свастики чи кельтські хрести зустрічаються в тих слідах, які вони лишають. Але тут значно більше питань.
чим, власне, є ці руїни ставки Гітлера? Тобто вони от є місцем дійсно величним. Тобто якісь містично налаштовані люди там полюбляють говорити про якісь темні енергії, які є в цьому місці. Люди налаштовані якось більш матеріалістично, просто приходять так з цікавістю подивитись на щось таке, знаєте, в дусі газет «Тайни Третього Рейха». Тобто щось таке екзотичне, конспірологічне. А для субкультурних крайньо правих це є місцем паломництв, якби місцем зборів. І тому нібито наявність цих руїн, вона несе якусь небезпеку. Тобто в Німеччині дуже часто могили впливових нацистів їх якби ліквідують, ховають, щоб вони не ставали місцями збору для новітніх нацистів. Але з іншого боку, зруйнована ставка Гітлера є пам'ятником перемозі над ним. А з іншого, місцем для різних типів реваншизму. Тобто тут може бути і реваншизм прорадянський, путінський, проросійський, так само, як і реваншизм неонацистський. І таким чином руїни активізуються у сучасності. Тобто руїна не обов'язково є чимось недієвим, нефункціональним, переміщеним у зону чистого споглядання. Дуже часто вона діє. І вона, власне, продовжує продукувати політичні значення. І, власне, всі руїни, які каталогізує Ксенія Гнилицька у серії своїх малюнків, це насправді руїни з актуальними політичними значеннями. Але наше вміння читати їх стосовно різних руїн є по-різному розвинене. І, ну, таке, для мене ця серія – це також певна вправа у навичках читання руїн. Не лише просто проставляння галочок. Тут руїна, тут руїна, тут руїна. Але показ, наскільки різними вони є, і наскільки різною є логіка їх руйнування. Перед тим, як спуститись у підвал до останньої роботи, щоб ще одну річ повідомити. Ну, на початку екскурсії я казав, що це буде сказано наприкінці, але зараз мені просто не хочеться цими такими, не знаю, більш адміністративними новинами розбивати. Власне, знайомство з останньою роботою, тому скажу зараз. Ну, а наприкінці хотів сказати, тому що, ну, планувалися ж опоненти, а їх немає. Тому депутатам Житомирської облради, які необачно заявили себе ворогами Хмельницького музею, я просто оголошую догану за відсутність. І скажу зараз. Хмельницький художній музей імені Йосипа Буханчука започатковує науково-дослідну програму «Музей радянського мистецтва». І, власне, як дехто з вас знає, конфлікти останніх днів були через те, що згідно неправдивої інформації, яку розповсюджують депутати Олена Галагуза та Сидір Кізін, власне, музей в Кмитові мовляв якось... Куратори музею в Кмитові стали самовільно використовувати якийсь неофіційний неймінг, називати його музеєм радянського мистецтва. Це не так. Комунікація з Facebook-сторінки та Instagram-сторінки Кмитівський музей радянського мистецтва – це комунікація від імені одноіменної програми. У чому полягає програма? Ми запрошуємо дослідників приїздити до Кмитова, оскільки тут є, власне, виставкова програма сучасного мистецтва і є підтримувана УКФ-резиденція, яку курує Євгенія Моляр, власне, виставкову програму курую я, і зупинятись тут,
і займатися дослідженням музею, який має надзвичайно цікаву історію, тобто створений у статусі народного музею. Це поєднання, власне, цього патерналістського радянського просвітництва та низової ініціативи, поєднання, яке створило, зробило можливим Хмитівський музей, власне, діяльність Йосипа Буханчука, а також ця, насправді, унікальна і надзвичайно цікава колекція, яка досі була показана зовсім не найцікавішою своєю стороною. І цю колекцію можна ще показувати, відкривати ще багатьма способами. Тут, насправді, такі скарби закопані. Власне, все це ми пропонуємо як матеріал для дослідження. І програма «Хмитівський музей радянського мистецтва» – це програма дослідження хмитівського феномену, феномену Хмитівського музею. Все. І на цьому, я сподіваюся, будь-які непорозуміння щодо неймінгу завершені. І якщо хтось спробує їх ще використовувати для атак для музей, на музей, то ці атаки є виключно ідеологічно вмотивованими і ніякої законної основи під собою не мають взагалі. Тепер я пропоную спуститись і побачити останню роботу цієї виставки. Роботу Дани Космінової. Остання робота виставки «Танці на кістках» Дани Космінової. Це робота, яка була створена художницею на резиденції в Івано-Франківську у співпраці з музикантами та відеомейкерами, і яка показує руїни одного з власне, українських радянських індустріальних підприємств під електронну музику і руїни як, власне, місце для майбутнього рейву. Це ще одна сторона наших стосунків з руїнами 20-го століття, на яких ми живемо. Власне, розвиток, розквіт електронної танцювальної сцени, яка постійно використовує індустріальні руїни. Тобто рейви зазвичай відбуваються на закинутих фабриках. І це має стосунок як до власне, відбудовування наших зв'язків із радянським періодом, зв'язків через поєднання, афірмації і заперечення, критики і розуміння. Тут йдеться про власне, такі структури радянського, розуміння радянського, спроможності бачити радянське, коли ми можемо співвідносити себе з його сингулярностями. Тобто, коли ми не мусимо визначатись лише одноразово і лише по відношенню до радянського проєкту в цілому. Але ми можемо засуджувати репресії і вважати неомодерністську архітектуру надзвичайно високим досягненням. Ми можемо визнавати величезні досягнення в космічній галузі і при цьому знати і пам'ятати про абсолютно арабський характер праці як у власне, таборах, так і, наприклад, так званих шарагах, в яких власне, з науковців робили рабів радянського прогресу. Ми можемо бачите, як високі формальні досягнення радянського монументалізму, так і абсолютно бюрократизований, підконтрольний, цензурований характер цього мистецтва. Але ми ніколи не
маємо, сорі, зараз такий трошки повчальний тон, я перепрошую за це. На мою думку, ми не маємо, власне, лише відрізати частини. Ні. Все поєднане з усім. Але ми можемо з цією великою формою співвідносити у частинах, пам'ятаючи про інші. Тобто ця тривіальна фраза «но было ведь хорошее», вона насправді абсолютно нічого не значить. Все хороше, воно інфіковане усім поганим. І все погане несе на собі відображене світло хорошого. Тобто, якщо ми говоримо про ентузіазм та примус у радянській праці, там, стахановського типу, якщо ми говоримо про власне, потужний модернізаційний підйом, то ми говоримо і про працю рабського типу, яка за ним стояла. Якщо ми говоримо про просвітництво, там лікнеп на селі, ми маємо не забувати про те, скільки колгоспників існували без паспортів, власне, як кріпаки в Російській імперії. І ми маємо розуміти, що все просякнути усім. Але водночас, як це не парадоксально, ми можемо співвідноситися із складовими, із частинами радянського проєкту, по-різному визначаючи ставлення до них. Є, власне, два ритуали, в яких українська молодь самовизначається через певну роботу зі світлом. Два типи колективності української нинішньої молоді. Власне, належність до одного з цих двох типів дуже багато говорить про людину, її політичні погляди, культуру, власне, її суб'єктність, погляд на себе у світі. Це два ритуали, власне, де ми використовуємо світло і несемо його. Перший – це, власне, вечірки електронної музики, це рейви, а другий – це смолоскипні ходи. Власне, одні люди ходять на рейви, інші несуть смолоскипи. Ну, зрозуміло, що, власне, світло дуже різних типів, повідомлення надзвичайно різні, адресуються першим і другим чином. Тобто є і така точка зору, що підйом якоїсь нео-нео-рейв-культури в Києві є певною реакцією на мілітаризацію суспільства, таким неартикульованим пацифізмом. Але мені ця точка зору не здається насправді повноцінною. Йдеться скоріше про те, що форми колективності молодь спроможна створювати сама для себе. Тобто ті форми колективності, які нав'язують, наприклад, професійні політики, звичайно, старшого покоління, є для великої частини міської, я думаю, буде і для сільської молоді, насправді незручними, недоречними і просто насильницькими. Коли, власне, молоді люди починають танцювати на кістках радянської індустрії, це водночас акт прощання з епохою, а з іншого це розуміння, що ми в одному і тому самому просторі. Що, власне, так, коли ми захочемо танцювати, це виявиться неодмінно на кістках. Ми не зможемо знайти місце, де їх точно немає. І остання позиція у цій роботі, те, що описала авторка у своєму надзвичайно проникливому тексті, це те, що, власне, рейви є чимось на кшталт праці у цехах. Тобто ці тіла, вони абсолютно самозахоплено працюють цілу ніч. Тобто іноді це навіть така праця на стимуляторах, у якій людина просто спалює себе. Тобто це якесь нове стахановство. І тут є один дуже оптимістичний момент цього. Роблячи так, ця людина точно працює на себе. Все. Дякую.